Менше місяця на те, аби задокументувати свої статки, податківці нагадують, кампанія декларування доходів, отриманих торік, завершується 30 квітня. І уже підбивають її перші підсумки. Свої декларації подали понад 2300 прикарпатців, а загальна сума становить 275 мільйонів гривень. До сплати нараховано 4 мільйони 800 податку з доходів фізичних осіб і 1 100 військового збору. До бюджету вже сплачено 1 400 гривень ПДФО і 0,3 мільйони військового збору. Найбільшу кількість декларацій подано громадянами, які отримали дохід в спадщину. Кількість їх складає 446. Про реалізацію нерухомого майна повідомили 285 декларантів. Від надання майна в оренду житловий найм подано 94 декларації. І іноземних доходів, на жаль, задекларували лише на сьогоднішній день 12 осіб. Заповнити декларації, наголошують у ДПС, мають громадяни, які отримували спадщину чи подарунки не від близьких членів сім'ї, доходи від продажу або ж оренди майна чи іноземні доходи. А ще приватні нотаріуси, адвокати, аудитори та особи, які беруть участь в освітній або викладацькій діяльності. І фотографи, відеооператори та блогери, які не були зареєстровані підприємцями. Виконати свій громадянський обов'язок на власному прикладі закликають і відомі франківці. Художник Роман Бончук запевняє, питання декларувати свої доходи чи ні у нього навіть не виникає. До цього кроку кожен підходить індивідуально і кожен вирішує сам. Було б, звичайно, добрим, щоб це стосувалось більшості людей, тому що від таких дій залежить багато інших функцій і самих дій, які можуть бути після. Тобто формуються бюджети, то я і працюю і в архітектурі, і в дизайні, і зараз неможливо чимось одним займатися. І якби загальних там надходжень я декларую суми. Декларацію про майновий стан та доходи можна подати як безпосередньо у центрі обслуговування платників податків, так і в електронній формі через особистий кабінет. А сплатити задекларовані суми податку і військового збору громадяни повинні до 1 серпня поточного року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.